Раніше ми вже розповідали про дерев'яну споруду, яку цьогоріч, ще на початку літа, почали зводити у самому серці Древнього Лучицька. На сполох били місцеві мешканці, громадські активісти та краєзнавці. Писали цілу низку звернень та прохань припинити це безчинство у старому місті. А тим часом споруда невпинно росла догори. Нині тут вже майже всі роботи завершені. Залишилось накрити дах та виконати всі внутрішні роботи. Ростислав Федорович – прихожанин Хрестовоздвиженської церкви. Чоловік каже, будівлю зводять для монахів. А що тут, мабуть, вони жити тут будуть? В цьому будиночку? Так, ми так думали. Робітники, що саме працюють над облаштуванням покрівлі, стверджують, до так званої квітки залишились лічені дні. Чому впродовж всього процесу ніхто з посадовців і пальцем об палець не вдарив? Йдемо питати у головного архітектора Луцька Веніаміна Туза. Посадовець каже, що про дерев'яну будівлю знає вже давно. Протягом всього літа, поки її зводили, і зараз, коли вже накривають, позиція щодо її розміщення у старому місті, як його особиста, так і управління, досить чітка. Їй там не місце. Управління містобудівної архітектури звертало увагу, що розміщення цієї споруди в цьому місці неприйнятне з багатьох причин, оскільки це взагалі історична забудова. Це по-перше, по-друге, що не можна будувати дерев'яну споруду такої, яка сама по собі є досить небезпечним явищем в умовах міста, ставити так впритул до історичних пам'ятників. Щоправда, вдіяти, каже Веніамін Туз, він нічого не може. Тут, мовляв, всі питання до відділу Державного архітектурного будівельного контролю. На думку посадовця, саме в їхніх повноваженнях припинити порушення. Архітектурно-будівельна інспекція – такі органи, які можуть зупинити будівництво. У них є для цього повноваження. Вони, в свою чергу, звертаються до нас, чи надавали ми дозвіл документи. От, власне, ми по такому шляху це відбувається. Інспекція до вас зверталась чи ні? Ще ні. Дивина, та й годі, бо начальник відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Луцькради Владислав Троць каже, що це має контролювати саме управління містобудування та архітектури. Про правильність розміщення може вам сказати архітектор. Туз Веніамін Веніамінович – це наш архітектор, він визначає розположення об'єктів на земельних ділянках, він видає містобудівні умови і обмеження, де можна будувати, де не можна будувати. Це їхні повноваження. Я зрозуміла. Владислав Ярославович, ну, власне, сьогодні говорила з Веніаміном Веніаміновичем. Він сказав, що всі питання до вас, тому що ви би мали все це контролювати і ви би мали якось застерегти тих людей, аби вони не ставили там будівлю, бо вона там не має стояти. То ви на нього, а він на вас, то куди нам іти? Тож все, що нам прояснив Владислав Троць, це те, що у будь-якому разі він до проблеми стосунку не має. Коментар з приводу безчинства на території старого міста ми намагались взяти і в директора історико-культурного заповідника Павла Рудецького. Щоправда, протягом всього дня посадовець так і не знайшов вільної хвилини для зустрічі та пояснень. Таким чином, луцька влада ще раз продемонструвала, що наводить так званий лад у місті вибірково, або ж там, де є чиїсь інтереси. Якщо йдеться про знесення кіоску простого підприємця чи старого гаража у якомусь закапелку, доблесна муніципальна варта миттєво вирішує вдавану проблему. Коли ж мова заходить про неоковирну химеру в охоронній зоні пам'ятки 17 століття, всі як один чиновники впадають у безпорадність. Та й пояснення так званих забудовників хотілося почути. Невже укріплення тіла Христового, яким, за словами апостола Павла, є церква, має супроводжуватись такими архітектурними черяками? Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.